Вужничанин Анатолій Жураківський привіз срібну медаль чемпіонату Європи з універсального бою, який днями завершився у Молдові. Участь у міжнародних змаганнях взяли 17 команд. Єдиний представник Буковини провів 4 поєдинки, 3 з яких завершилися перемогою, а у фіналі Анатолій зустрівся з росіянином. Так вийшло, що в 4-му раунді я зазнав поразки больовим прийомом на руку. Також було образливо, що так вийшло, але це спорт. Виступити можна було краще, але срібло – це теж добре, вважає тренер спортсмена. Перед цим він виграв, впевнено, чемпіонат України. От до цього ми готувались наполегливо, давали додаткові завдання, тому що літо, всі відпочивають, а у нас вийшло, що потрібно було тренуватися. Анатолій навчається на 2-му курсі факультету фізкультури і здоров'я людини ЧНУ. До своєї перемоги хлопець ставиться спокійно. Ти можеш виграти чемпіонат світу сьогодні, а завтра проіграти на чемпіонаті області. Це життя, це спорт, це можливо все. У майбутньому хлопець хоче навчати рукопашному бою інших. Цінні настанови тренера завжди давали йому наснагу до боротьби. Толя, зберися, візьми себе в руки і все буде добре. Роби те, що ти вмієш. І ти здобуєш перемогу. Та спортивні перемоги державі не потрібні. Принаймні, грошей на спорт чиновники не виділяють роками. А в меценатів, які завжди підтримували рукопашників, тепер важливіші справи. Вони вже зараз там допомагають на сході нашої країни. І тому прийшлося за свої кошти їхати на ці змагання. Попри фінансову скруту, на чемпіонаті Європи Україна посіла 3-те загальнокомандне місце. Павло Монахов, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.